Новий автобус придбає КП «Олександрійський транспорт». Комунальне підприємство з організації пасажиропоривезень в Олександрії за рік роботи на міських маршрутах довело свою рентабельність. І тепер за власні кошти готове розширити транспортний парк. Дозвіл на придбання авто надав виконавчий комітет міської ради під час чергового засідання. Дамо дозвіл на те, щоб відповідне підприємство придбало ще транспорт, і щоб ми ще збільшили кількість маршрутів в нашому місті. Саме головне, що ми зможемо регулювати ціну квитків, враховуючи і певні нюанси, які пов'язані з тим, чи це місто, чи це, скажімо так, наші старостинські округи. Рік тому на маршрути міста вийшли 5 нових комунальних автобусів турецького виробництва. Якої саме марки буде черговий транспортний засіб, поки невідомо. Олександрійський транспорт оголосить тендер, за підсумками якого і буде визначена найкраща пропозиція. Це буде автобус з низьким рівнем підлоги, міського типу. Його довжина буде не більше 9 метрів, тобто це невеликий автобус, але він буде відповідати всім сучасним вимогам. Скоріше за все, що це буде вітчизняного виробництва автобус, але з імпортними деталями.